просто скажите, пожалуйста, немножко о том, для чого вона нужна, і ви розвернуто розкажете. Ми запросили вас на відкриття нашої сенсорної кімнати. Це таке безпечне, комфортне середовище з окремими зонами, де людина має почувати себе у безпеці. Це по-перше. Вона створена для поліпшення і допомоги в роботі психологічної служби центру, для ліквідації і уникнення травми після насилля, будь-якого виду насилля, як у дорослих, так і дітей. І різні форми середовища сенсорної кімнати. Це м'яке середовище, це тактильне середовище, зорове та слухове середовище. Це ті почутті затишні кімнаті, це вже стабілізація психоемоційного стану. Дякую.